Три сімейні лікарі, все необхідне обладнання та сучасний ремонт. Усе це про нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 8, яка відкрилася у Довгинцівському районі. Тут буде обслуговуватися як жителі воєнного городка, так і близлежащих поселків. Тобто сюди буде станція Батурінська відноситися і поселок Незалежний. Дітей тут около 1500. Амбулатория современная, наполненная по последнему слову техники. Население этой части города наконец-то дождалось приближения медицинской помощи к себе как можно ближе. Учитывая, что раньше к врачу добираться им нужно было километров 10, кому дальше, то сейчас максимальное расстояние – это 3 километра. Місцеві мешканці також відзначають зручну логістику. Кажуть, чекали на відкриття медичного закладу із нетерпінням. Зараз все-таки буде, мабуть, удобніше і для дітей, і для пенсіонерів. Заболіла голова, їдеш по таблетки, а тут уже на місці буде добре. Нова амбулаторія стала першою ластівкою у низці наступних медичних об'єктів, які з'являться в Кривому Розі цьогоріч. В цьому році ми повинні відкрити 12 амбулаторій. Першу ми сьогодні відкрили. 10 из которых мы будем вместе с Мировым банком открывать, а 2 за счет городского бюджета. За счет городского бюджета были выделены деньги, и мы сделали проект. Мы прошли государственную экспертизу, мы выиграли тендеры, и Мировой банк взял на софинансирование этот проект. Этот проект еще был начат в 2013 году, когда я был первым заместителем. И вот очень длительный процесс был согласования с Мировым банком. Но хочу сказать с гордостью, что когда мы продали свои амбулатории на конкурс, потому что проводился конкурс по всей Днепропетровской области, с гордостью могу сказать, что те требования, которые предъявили нам с Мирового банка, они уже были учтены в проектах, и потому мы первые получили эти 10 амбулаторий, получили именно на них согласование, что они будут сделаны. І першим в області Кривий Ріг відкрив амбулаторію за програмою співпраці зі Світовим банком. Ця амбулаторія – перша ласточка в Дніпропетровській області. Тобто ви лідери відкриття амбулаторії по програмі будівництва і реконструкції Мирового банку. Поздравляю вас! Усі бажаючі на власні очі змогли подивитися на кабінети, обладнання та аптеку. Перший робочий день в амбулаторії номер 8 розпочнеться зранку у понеділок. Медичний заклад зможе обслуговувати близько 8 тисяч криворіжців. Олег Ендриксон, Борис Торохтій. Цей день.